На півдні Малайзії, у південному штаті Джохор, закрили 111 шкіл після того, як минулого тижня понад 200 дітей отруїлись невідомою речовиною. Державний комітет з боротьби зі стихійними лихами рекомендував тимчасово призупинити навчання у школах. Кількість потерпілих зросла до понад 200 осіб. Частина потерпілих перебувають у лікарнях. Понад 40 дітей, з яких майже всі неповнолітні, досі залишаються на лікарняних ліжках. А шестеро із них у важкому стані в реанімації. Місцева влада вважає, що отруєння трапилось внаслідок викиду токсичних речовин у річку поблизу місцевої школи.